Ні бригади, які намагаються відновити пошкоджені обстрілами лінії електропередач в Авдіївці, знову потрапили під вогонь проросійських бойовиків. Про це у себе у Фейсбуці повідомив директор Авдіївського коксохімічного заводу Муса Магомедов. Раніше губернатор Донецької області Павло Жибрівський також зазначив, що електромонтажники через обстріли так і не змогли вийти до району пошкодження електромереж.